Ви зараз є співробітником третього управління СБУ, так? Можливо. Можливо. Це як? Або так, або ні. Це слідчий Головного слідчого управління СБУ Дмитро Войтенко. Вже за кілька місяців після того, як він влаштувався до Служби безпеки, його бабуся стала співвласницею великої садиби під Києвом. Компанія, яка продала їй це майно, раніше могла бути пов'язана з російською Татнефтью, діяльність українських структур якої розслідує Головне слідче управління СБУ. Тобто те саме управління, де працює Дмитро Войтенко. Більше того, за нашими даними, ця ж компанія зберігає опосередковані зв'язки з Росією і досі. За які кошти ваша бабуся придбала в 23-му році половину маєтків і ділянок в Катеринівці? Всім привіт, я Інна Попович, і сьогодні я вам розповім, як історія про несподівані покупки бабусі слідчого СБУ 79-річної Марії Єрмоленко привела мене до яхти Путіна. І зрештою, до чого тут санкції, третє управління ГСУ Служби безпеки. Буквально передмістя столиці – село з красивою назвою Катеринівка. Тут сосни, свіже повітря і територія на гектар оточена зеленою огорожею. Ось там за парканом ми нарахували щонайменше 4 будівлі загальною площею понад 1700 квадратних метрів і знайшли власників. Частиною будівель володіє уже згадана 79-річна Марія Єрмоленко. Інша частина належить 50-річному Олегу Доценку. Але і у пані Марії, і у пана Олега не просто якісь об'єкти нерухомості. Це цілісний майновий комплекс з дуже цікавою історією. Там с той стороны на воротах висела аренда, наверное, года 2. Це бывшая резиденция Черномырдина. Те, що Віктор Черномирдін, посол РФ в Україні з 2001 до 2009 року під час своєї роботи тут міг користуватись цією резиденцією, мені говорили з різних джерел. Але офіційно ця вся нерухомість на 1,15 гектара землі тоді належала громадянину Росії Ростиславу Вахітову. У 2000-х він був торговим представником Республіки Татарстан в Україні та, за словами лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемільова, представником російської компанії «Татнефть» у Криму. Джемільов називав Вахітова співробітником розвідки РФ. Я хорошо помню, 15 февраля по просьбе представитель Татнефти был Ростислав Вахитов. Он попросил встречи, мы там встречались и говорили в основном о возможном деловом сотрудничестве наших бизнесменов Крыма с Татарстаном, поскольку он представлял Татнефть. А далі у 2014 році півострів окупували. Вахітов залишився в Криму, а нерухомість в Катеринівці переписали на ТОВ «Торговий дім Полтава-Нафтопродукт». Ця ТОВка теж могла бути пов'язана з діяльністю російського нафтового гіганта з Татарстану. Компанію зареєстрували у 2002 році. Зараз складно відновити хронологію подій, але за версією самих росіян, Полтава-Нафтопродукт до 2004 року була представником російської Татнафти в Україні, аж поки росіяни не створили іншу управляючу компанію. До 2015 року Полтава-Нафтопродукт була зареєстрована за адресою місто Полтава, вулиця Половка, 62. Тут же були зареєстровані ТОВ «Татнефть АЗС Україна» і ТОВ «Полтава Капітал». Ці дві ТОВки до 25-го року безпосередньо належали російській «Татнефть» імені Шашина. Діяльність цих компаній та їх причетність до ведення воєнних дій на території України з 22-го року розслідується Службою безпеки. Активи компаній стягнуті в дохід держави у 25-му році. У «Татнефть АЗС Україна» та нашої «Полтава-Нафтопродукт» також був однаковий номер телефону. На сьогодні я можу сказати, що на підставі тої інформації, яка є у нас в розпорядженні, в основному це інформація з відкритих джерел, ми можемо говорити про те, що є певні ознаки пов'язаності цієї компанії із компаніями російськими і із компанією «Татнефть». Майновий комплекс під Києвом належав компанії «Полтава-Нафтопродукт» майже 10 років. З 14-го, коли його продав Ростислав Вахітов, до 23-го року. Давайте уважніше придивимось до структури власності цієї компанії, бо тут одразу два російських сліди.
Перший. Бенефіціаром ТОВки «Полтава-Нафтопродукт» є кіпрський офшор Долконо Холдінгс Лімітед. Компанія має статутний капітал 3420 євро. Усі акції повністю належать Nimain Investments Ltd. Тобто вона є єдиним власником Долконо. Ця компанія своєю чергою володіє третиною російського ООО «Завод Еластік», який входить в групу компанії «Татнефть». Друга ниточка, яка привела нас до росіян. За даними Open Corporate, секретарем Долконо, який належить «Полтава-Нафтопродукт», є інший кіпрський офшор – KPM Consulting Limited. Остання фірма також є секретарем компанії Rosatom Finance Ltd, яку у серпні 2025 року Володимир Зеленський вніс в санкційні списки України як таку, що причетна до спроб інтеграції Запорізької АЕС до енергосистеми РФ, участі у захопленні Чорнобильської АЕС, виробництва та обслуговування ядерного обладнання подвійного призначення, а також експорту збагаченого урану через дочірні компанії в Європі. Також KPM Consulting мала зареєстроване представництво у Москві і навіть інвестувала там у будівництво. Одна з акціонерок KPM Consulting, Джанула Даліті, є секретарем компанії єдиного акціонера Долконо, який належить «Полтава-Нафтопродукт» Nimain Investments Ltd. Коло замкнулося. Прямого зв'язку юридичного, який би говорив про власність або контроль, на сьогодні ми таких ознак не бачимо, але деякі факти, наприклад, реєстрація за однією адресою, наприклад, спільний секретар на рівні кіпрської компанії, який одночасно є секретарем у материнської компанії «Полтава-Нафтопродукт», а також російської компанії «Rosatom Finance», наскільки я пам'ятаю. Крім того, деякі акціонери, які володіють часткою в материнській кіпрській компанії і одночасно володіють заводами на території Російської Федерації, оці опосередковані ознаки, вона говорить про те, що пов'язаність певна є. Складно, мені теж, але і це ще не все. Кіпрський KPM Consulting також є засновником компанії на Маршальських островах Baylor Asset Ltd, яка володіє яхтою Шахерезада, яку ще називають яхтою Путіна. Формально її власник – колишній президент Роснефті Едуард Худайнатов. Це підтверджують документи з суду США. Для того, щоб взагалі застосувати санкції, відповідні органи повинні перевірити, чи створює ця компанія, її активи в Україні, певні загрози національній безпеці. Це прерогатива Служби безпеки України. Так а що у службі? А там з 23-го року працює Дмитро Войтенко. Нагадаю, в тому ж році «Полтава-Нафтопродукт» вирішила продати майно під Києвом його родичам. Давайте знайомитись. Войтенко Дмитро Сергійович, 32 роки. У 2011 році відкрив ФОП з діяльністю у сфері права. З 16 до березня 2021 року був співвласником ТОВки «Аква Єврофул» з КВЕДом «Комплексне обслуговування об'єктів» і майже нульовими фінансовими показниками. У квітні 18-го подавався на посаду інженер з безпеки руху в ТД «Кременчук Нафтопродукт Сервіс», а в вересні 21-го на посаду спеціаліста в Департамент держзакупівель Міноборони, куди, вочевидь, влаштувався, про що свідчать його теги в GetContact. У вересні 22-го року отримав свідоцтво адвоката, дію якого було зупинено буквально в той же день. Власне, GetContact дав змогу зрозуміти, що зараз Дмитро Войтенко несе службу в Головному слідчому управлінні СБУ. Ви зараз є співробітником 3-го управління СБУ, так? Можливо. Можливо. Це як? Або так, або ні. Ми отримали доступ до його першої декларації за 2017 рік. За її даними, в нього у власності була квартира в Кременчузі на 92 квадрати, в 14-му квартира в Києві на 37 квадратів, офіс на 73,5 квадрати та мотоцикл Харлі Девідсон та ще 510 тисяч гривень заощаджень. Зарплата за рік склала 105 тисяч гривень та ще 3,5 тисячі гривень він отримав від підприємницької діяльності. У травні 17-го року Дмитро закриває свій ФОП. 2 місяцями раніше ФОП з надання в оренду й експлуатацію нерухомого майна відкриває його бабуся, вже згадана Єрмоленко Марія Григорівна. Зараз їй 79 років. Номер телефону, зазначений у реєстрації цього ФОПа, належить Дмитру Войтенку. Більше того, вказана електронка нічого не приховує.
У вересні 21-го року Марія Григорівна купує у Олега Даценка будинок і ділянку на 4 сотки на вулиці Загребельного на Столичному Печерську. 255 квадратів, 2 поверхи, 4 спальні, 4 санвузли, гараж на 2 автівки. Офіційно за 5 мільйонів 200 тисяч гривень. А вже у січні 23-го половину цього ж будинку вона продає назад Даценку вже за 740 тисяч гривень. В чому була мета таких юридичних маніпуляцій з нерухомістю, зараз сказати складно. Але саме цей будинок публічно у 2021 році продавали за понад 18 мільйонів гривень. У 24-му році Марія Єрмоленко подарувала квартиру на 60 квадратів своїй доньці, мамі Дмитра Ользі, у ЖК на березі Дніпра Ріверстоун. Сама Марія Єрмоленко придбала майнові права на цю квартиру ще у 21-му році. Тоді мінімальна ринкова вартість такої нерухомості складала понад 3,5 мільйони гривень, але Єрмоленко сплатила майже втричі менше. Також у 2021 році Марія Єрмоленко інвестувала ще 4,6 мільйони гривень у квартиру в ЖК бізнес-класу Едельвейс Хаус на Печерську. Тож я зателефонувала за номером, вказаним в реєстрі ФОП Марії Григорівни, відповів Дмитро Войтенко. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, за які кошти ваша бабуся придбала в 2023 році половину маєтків і ділянок в Катеринівці біля Києва? Так само вона придбала половину будинку на вулиці Загребельного у місті Києві. Так само вона придбала квартиру у ЖК Едельвейс. Та не дуже відомо. Чому? Ви ж реєстрували для неї ФОП, я так розумію, там вказана ваша електронка, ваш номер телефону. Так. У самого Дмитра нерухомості зараз у власності немає. Декларації теж засекречені, але у листопаді 24-го року він придбав собі Volkswagen Tiguan того ж року випуску. На ринку нове таке авто в середньому коштувало 40 тисяч доларів. Тож я поцікавилась, де проживає нині службовець. І при наявності такої кількості нерухомості у бабусі відповідь слідчого мене дещо збентежила. Ви в листопаді 24-го року придбали Volkswagen Tiguan, який на ринку коштує 40 тисяч доларів. Чи є цей автомобіль у вас в декларації і чи були у вас кошти на момент придбання? Звісно, я ж подавав в банк на фінмоніторинг всі документи. І в декларації він є, так? Так, я ж квартиру продав в Кременчуці. Ага. А де ви зараз проживаєте? В Києві. У власному житлі? Ні. В бабусиному? Ні. Служба предоставила в общежитті. Ви зараз живете в гуртожитку? Так. Але повернемось до нерухомості в Катеринівці. Угода про купівлю майна ТОВки «Полтава-Нафтопродукт» відбулась 21 вересня 2023 року. Марії Григорівні дістались 3 земельні ділянки на 27 соток і маєток на 790 квадратів. Інші 3 ділянки та 3 будівлі купив Олег Даценко. Він нині директор та власник юридичної компанії «Веда», яка жодної фінансової діяльності наразі не веде. До моменту ліквідації, тобто до 2011 року, він був директором компанії «Татнафта Центр». До 2016-го був засновником та директором ТОВ ТД «Дон Інвест», яке після нього очолив Володимир Шенгов, який нині є директором ТОВ «Торговий дім Полтава-Нафтопродукт». За документами, загальна вартість нерухомості і земельних ділянок і будівель на них для Олега Даценка та Марії Єрмоленко загалом обійшлась у 23,5 мільйони гривень, або ж на той момент близько 640 тисяч доларів. Більше того, за договорами ці покупці зобов'язались внести цю суму на рахунки впродовж 5 років, до вересня 28-го. За оцінкою архітектора Олега Гречуха, ринкова вартість майнового комплексу може перевищувати офіційну у кілька разів. Ну, як сам об'єкт, на сьогодні він, напевно, в тому вигляді, як він будувався в 2000-х роках чи в 90-х, не є затребуваним на ринку. Тобто це не є якась прогресивна сучасна нерухомість. Але як унікальне місце, якому немає з чим порівняти навіть, тобто воно має свої комунікації міські, має рекреаційну функцію, бо тут ліс і залишки лісу, умовно кажучи, на приватній території. Її можна не продавати, чекати, поки вона там, поки буде попит на неї, саме через її місце розташування і, можливо, там від 2 мільйонів доларів і більше. Тобто, це все залежить від того, що,
той, хто буде продавати, він же розуміє, що іншої такої ділянки немає. Нерухомість і справді коштовна, але не дуже приваблива з точки зору інвестицій і обслуговування. Тож можна припустити, що розрахунок був на те, щоб якомога швидше продати набутий задешево або й за безкоштовно актив, закрити зобов'язання перед Полтава-Нафтопродукт, те, що до 2028 року, а прибуток покласти собі до кишені. Про свої припущення я запитала у Олега Даценка. На камеру він говорити відмовився, але дозволив озвучити деякі його слова. За його версією, спочатку він планував там будувати новий загадковий проект. Пізніше хотів продати це все хоча б за $3 мільйони. Тепер пропонує навіть за $1 мільйон. Каже, що перед покупкою все перевіряв, але банк, через який здійснювалась оплата, жодних зв'язків з РФ не побачив. Про стосунки з Даценком я запитала і у Дмитра. А хто для вас Даценко Олег Миколайович? Ніхто. А ви не користувались його автівкою? Ніколи? Він був власником нерухомості, в якій я був тоді зареєстрований в 2010 році. Даценко? А Здається, Твердохліб? так. Ну, дивіться, просто ви мали певного роду стосунки з Даценком Олегом Миколайовичем, так само з Твердохлібом, а потім ваша бабуся, чим вона займається, ви не знаєте, купує нерухомість разом з Олегом Миколайовичем Даценком, з яким ви мали в 2010 році якісь спільні справи. Ну, І вам про це зовсім нічого не відомо. стосовно нерухомості невідомо. Звісно, я дуже хотіла поговорити з самою Марією Григорівною, бо за нашими підрахунками на все набуте майно з 21 до 23 року лише офіційно вона витратила майже 20 мільйонів гривень. Але слухавку підняла її донька Ольга, яка за сумісництвом є матір'ю Дмитра Войтенка. Вона повідомила, що це вони зареєстрували на маму ФОП і поступово вкладали гроші в різні об'єкти нерухомості, щоб здавати їх в оренду. В чому була необхідність вішати усю цю історію на пенсіонерку – велика родинна таємниця. Так чи інакше, але питання не лише в тому, хто і за які гроші купив резиденцію в Катеринівці. Питання в тому, чи не відбулося відчуження активу саме в той момент, коли його власники могли відчувати ризики майбутніх санкцій або конфіскації. Звичайно, якщо ми говоримо про якісь юридичні дії, які відбувалися вже в 2023 році, треба розуміти, що на цей момент вже діяло все регулювання по максимально обмеженню діяльності, економічній діяльності росіян в Україні. Так само вже діяла санкційна конфіскація. І, звичайно ж, хороші юристи, якщо це компанії, яких є гроші, а у них дуже величезні насправді обороти, вони 100% намагалися убезпечити себе і свої активи на території України для того, щоб себе максимально відділити від проблемного власника, партнерства і так далі, для того, щоб зберегти свої активи тут. І чи випадково Дмитро Войтенко опинився в Службі безпеки того ж року, коли його бабуся стала співвласницею цього активу? Бо, як нам повідомили в СБУ, він мобілізувався до лав служби у червні 23-го року, а його бабуся купувала майно у Полтава-Нафтопродукт через 3 місяці після цього. Будемо говорити юридичною мовою. Станом на 23-й рік ні до цієї компанії, ні до її материнських компаній, ні до будь-якої із компаній, яку ми на сьогодні, знову ж таки, з відкритих джерел бачимо у структурі власниці, санкції не були застосовані. Тобто стверджувати про те, що це був обхід санкцій, неможливо. Однак ми розуміємо, що якщо компанія, знаючи свої зв'язки, і розуміючи можливі ризики, намагається продати ці активи на де-юре не пов'язаних осіб, це може говорити про те, що вона намагається, скажімо так, убезпечити активи від можливої конфіскації і стягнення в рамках існуючих законних механізмів. Говорити, напевно, про це не можна, але ми бачимо загальну картину, бачимо певні ознаки і розуміємо, що це стандартна поведінка для компаній, які відчувають певні ризики стосовно конфіскації їх активів. Водночас у СБУ не відповіли на запитання про те, чи перевіряли вони діяльність компанії «Полтава-Нафтопродукт», пославшись на те, що досудове розслідування триває.
Чи був продаж маєтку звичайною комерційною угодою, чи спробою завчасно вивести потенційно проблемний актив, мають встановлювати правоохоронні органи. Ми ж зафіксували факти. Компанія з ознаками зв'язку з російським бізнесом продає коштовну нерухомість на пільгових умовах. Одним із покупців стає пенсіонерка, чий онук – співробітник Головного слідчого управління СБУ. А походження коштів на десятки мільйонів гривень учасники маніпуляцій з нерухомістю пояснюють доволі загально. І якщо це все випадковість, то виглядає вона надто вже дорого.